Росія не відводить війська, але навряд чи наважиться на масштабні дії. Президент Зеленський виступив на безпековому форумі у Києві. Індійський штам коронавірусу – найнебезпечніший на думку ВООЗ. І він може з'явитися в Україні, застерігає український міністр. Ескалація на Близькому Сході набирає обертів. Ізраїль і Палестина обмінялися ракетними ударами. Добрий вечір, в ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня у студії Олексій Фадєєв. 7 ворожих обстрілів зафіксовано на сході країни минулої доби. Неподалік Троїцького та Опитного бойовики атакували з заборонених мінометів 120-го калібру. Біля Авдіївки, Південного та Старогнатівки відкривали вогонь із гранатометів і стрілецької зброї. У штабі запевнили, втрат серед українських військовиків немає. Із передової Руслан Смещук. Лабіринт териконів та розбитих будинків серед здичавілих садів – це передові позиції під Горлівкою. Деякі ділянки треба долати бігом, бо щільно прострілюються ворогом. Тільки-но починаємо працювати, лунають перші вибухи. Черговий ворожий обстріл прилітає десь по сусіднім позиціям. Потрібно уважно дивитися і туди, і сюди. От, зараз теж чим щось працює. А що це? Міни. Подібні ворожі обстріли тут відбуваються щодня. Прикладом, напередодні бойовики гатили під вечір. Крупнокаліберні кулемети були міни 82-ї. Пізніше військові уточнюють, під прикриттям важких гранатометів, а їхні вибухи ми чули, бойовики запустили в наш бік заборонені протипіхотні міни. Застосовано було по нам з СПГ. Вистріли РПГ і було здійснено також дистанційне мінування забороненими Оттавською конвенцією мінами ПОМ-2. Що ж до загальної ситуації на Горлівському напрямку, тут воно вкрай напружено. Бойовики використовують найважчі калібри. За останній тиждень було зафіксовано 11 порушень тиші зі сторони незаконних збройних формувань Російської Федерації. В основному використовують ствольну артилерію калібром 122-152 мм, міномети 120-го і 82-го міліметру калібру. Крім того, днями на водонасосній станції, що знаходиться під контролем бойовиків на лінії зіткнення і забезпечує водопостачання декількох міст, відбувся вибух. А невдовзі наша розвідка полонила одного з бойовиків. На водонасосну станцію було завезено велике кількість взривчатих веществ і боєприпасів для провокаційних дій проти вооружених сил України. В результаті халатного відношення з взривчатими веществами був проведений взрив взривчатих веществ, в результаті чого водонасосна станція була розрушена. А вже коли ми виходили з позицій, надійшла термінова інформація. Неподалік бойовики підірвалися на власній міні. Біля селища Червоний партизан автомобіль російського окупаційних військ УАЗ типу буханка наїхав на власну протитанкову міну внаслідок чого здався вибух, і він був знищений. Втрати супротивника уточнюються. Із Донецької області Руслан Смещук, Вадим Ривун та Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. Сьогодні виповнюється 7 років, відколи сепаратисти на Донбасі провели так звані референдуми про статус Донецької та Луганської народних республік. Акція, що суперечила Конституції України, ще й відбулася з численними підтасовками. Годі казати, що офіційний Київ не визнав їхніх результатів. Утім, вистава під назвою «Всенародне опитування» дала сепаратистам змогу просити допомоги у Кремля через начебто загрози так званим народним республікам з боку, як тоді любили говорити, київської хунти. Проведення незаконних псевдореферендумів стало однією з головних причин війни на Донбасі. І ще одну сумну дату відзначаємо сьогодні. 11 травня 1944 року Державний комітет оборони СРСР ухвалив постанову про виселення кримських татар із кримської АРСР в узбецьку РСР. І вже за тиждень, 18 травня, почалася депортація, під час якої з Криму було вивезено за різними джерелами від 180 до 230 тисяч осіб, із яких близько 46% загинули або дорогою, або у перші роки життя у вигнанні.
Окрім кримських татар, з Криму також виселили німців, вірмен, болгар, греків, італійців. Майно переселенців було фактично конфісковано. І за 77 років кримсько-татарський народ знову переживає політичні репресії з боку російських окупантів. Як повідомляє кримсько-татарський ресурсний центр, лише за останні 4 роки в незаконно окупованому Федерацією Українському Криму зафіксовано майже 5 тисяч випадків порушень прав людини. Зокрема, безпідставні затримання, допити, протиправні обшуки та арешти. Окрім того, за вказаний період зафіксовано 21 факт насильницьких зникнень. Із них 15 стосуються представників корінного кримсько-татарського народу. Росія продовжує брязкати зброєю поблизу українських кордонів. Усупереч нещодавнім заявам Москви, масового відведення російських військ не відбулося. Повідомив сьогодні президент Володимир Зеленський, виступаючи на безпековому форумі «Україна-30». Утім, на думку глави держави, мало ймовірно, що Федерація наважиться на повномасштабну ескалацію, адже це може призвести до світової війни. Докладніше про теми і питання, які порушувалися на безпековому форумі в українській столиці, розкажемо далі. Ескалація на Донбасі зменшилася, як і кількість прицільних снайперських обстрілів. Та російські війська ні з окупованих територій, ні від кордонів України не відійшли, попри всі заяви Росії. Десь 3,5 тисячі людей військового контингенту пішло нам назад, але це тільки ті, хто були на тимчасово окупованій території Криму. Більше відведення великого ми не побачили, і ми його не бачимо. Контингенту і техніки на кордонах України і Росії ми зменшення там не фіксуємо, збільшення також не фіксуємо. І сталося це не без участі міжнародних партнерів. Вони зробили свій внесок дуже вагомий в те, щоб Росія перестала брязкати зброєю. Я хочу наголосити, що Росія залишається і на кордоні, і на окупованих територіях. Але єдине, що змінилося, це вона перестала гучно брязкати зброєю. Однак вона може відновити ці дії в будь-який момент. Росія – головна загроза нацбезпеці України, заявив міністр оборони. Попри відносне затишшя на Сході і прагнення миру, держава продовжує нарощувати бойовий потенціал і проводити реформи в секторі оборони відповідно до натовських стандартів. Нами закуповується багато військової техніки, сучасної військової техніки, яка обов'язково буде взаємосумісністю, обладати здатністю взаємосумісності з системами НАТО. Це дозволить нам у випадку необхідності спільно діяти на полі бою. Також Україна не полишає наміру вступити до НАТО. На червневому саміті Альянсу обговорюватимуть і питання посилення співпраці з іншими країнами. Лідери НАТО матимуть насичений перспективний порядок денний, в основі якого ініціатива НАТО-2030. Це буде також про посилення партнерства з демократіями, що поділяють наші погляди, включно з нашим довготривалим особливим партнерством з Україною. НАТО визнає прагнення України до членства, і двері Альянсу залишаються відкритими. У розробленні стратегії нацбезпеки йдеться не лише про військову складову. За кілька днів запрацює Центр кібербезпеки, а ще у планах відкриття університету, який готуватиме фахівців у галузі безпеки. Анна Каменєва, Володимир Самченко, новини, телеканал Інтер. Питання безпеки гостро постали перед усім європейським регіоном, тож відповідним зібранням різного рівня приділяють особливу увагу. Лише напередодні безпековий міні-саміт відбувся в Бухаресті. І примітно, що лідери східноєвропейських країн виступили із закликом до НАТО збільшити чисельність сил Альянсу саме на східному фланзі. Тема України звучить на всіх зібраннях. Говоритимуть про нашу Україну і на наступній зустрічі глав держав у червні. Які результати отримала Україна на Бухарестському саміті і на які пропозиції варто сподіватися невдовзі, розкаже Олена Абрамович. Оборонну стратегію для східноєвропейських держав лідери Бухарестської дев'ятки обговорили онлайн. До президентів Болгарії, Чехії, Словаччини, Угорщини, Латвії, Литви та Естонії приєднались генсек НАТО та американський президент. І головним питанням зустрічі стали дії Росії на українському кордоні. Як союзники на східному фланзі, ми повинні і надалі зміцнювати стримування і оборону. Ми всі нещодавно стали свідками тривожного нарощування військової потужності з боку Росії на наших рубежах – у Чорному морі, в Україні і біля неї.
Що саме можна і слід було б зробити, лідери східноєвропейських країн обговорюють зараз, аби виступити з єдиною узгодженою позицією через місяць на саміті НАТО. НАТО має продовжувати зміцнювати свою оборону та позицію стримування, особливо на східному фланзі, послідовно та об'єднано від Балтійського до Чорного моря. Я тому наводив докази, в тому числі в переговорах з президентом Байденом, за збільшення військової присутності союзників, у тому числі з боку США в Румунії і на півдні східного флангу. Обговорили в понеділок питання взаємовідносин з Росією міністр закордонних справ Євросоюзу. Східні країни традиційно наполягали на необхідності висилати російських дипломатів. Росія стає агресивнішою не лише щодо своїх сусідів, таких як Україна, Грузія, Вірменія, Азербайджан, а і всередині ЄС. Нещодавно розкритий факт, що Росія мала операцію в Чехії у 2014-му, тобто в країні, що входить до ЄС та НАТО, не можна залишати без належної відповіді. Якщо щодо цього інциденту не буде принципової реакції з боку ЄС, Росія трактуватиме це як відкрите запрошення до продовження такої поведінки, наполіг литовський міністр. Проте після зустрічі стало зрозуміло, в Брюсселі взяли курс на зниження напруження з Москвою. Ми запевнили Чехію в сильній підтримці Європейського Союзу, але водночас, я думаю, всі згодні з потребою не продовжувати ескалацію. І зважаючи на такі заяви, у Києві вже зрозуміли, НАТО на саміті в червні не ухвалить рішення про надання Україні плану дій щодо членства. Принаймні, про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. За його словами, цього не станеться, бо деякі союзники не хочуть провокувати Росію. З Брюсселя Олена Абрамович, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Чи розуміють українці, що значить членство у НАТО та з чого почати політикум, щоб кожен наш громадянин почувався у безпеці? Про це сьогодні у політичному ток-шоу «Акцент» на НТН. Не пропустіть о 23:00. У гостях Федір Веніславський, представник президента в Конституційному суді, та Олександр Качний, народний депутат опозиційної платформи «За життя». Сполучені Штати підозрюють російські спецслужби у причетності до акустичних атак проти американців. Про це написало видання «Політіко». Йдеться про застосування так званої керованої енергії проти дипломатів на Кубі у 2016 році. Це перший зареєстрований випадок. У працівників посольства спостерігалися головні болі, нудота, втрата рівноваги, слуху. Схожі інциденти трапилися пізніше в інших країнах. Зараз американці поновили розслідування на рівні всіх розвідувальних служб. Прямих доказів, як зазначають журналісти, немає, але у фокусі головне розвідувальне управління Міноборони Росії. Тим часом сама Росія має намір вийти з договору про відкрите небо. Відповідний законопроект до Державної Думи вніс Путін. Угода дозволяє учасникам здійснювати на території одне одного спостережні польоти, щоб бачити військову активність партнерів і уникати непорозумінь. Документ залучає 32 європейські країни, а також Канаду та Туреччину. Торік із договору вийшли Сполучені Штати під керівництвом Дональда Трампа, нібито через те, що домовленостей не дотримується Росія. Натомість Москва свої рішення мотивує саме демаршем Сполучених Штатів. 2208 нових інфікувань на COVID-19 зафіксовано в Україні минулої доби. 119 пацієнтів померли. Одужали майже 8,5 тисяч людей. Найбільше заражень у Донецькій, Харківській та Дніпропетровській областях. Минулої доби зробили 2194 щеплення проти коронавірусу, так повідомили у Мінохороні здоров'я. В Україні є загроза появи індійського штаму коронавірусу. Про це заявив міністр охорони здоров'я Максим Степанов. За його словами, випадки інфікувань уже зафіксовані у країнах Європи, зокрема в Румунії та Польщі. Новий штам дуже небезпечний, він дуже агресивний, навіть більше, ніж південноафриканський та британський штам. Він виражений надважкою клінічною картиною з ураженням не тільки органів дихання, а шлунково-кишкового тракту та нирок. У пацієнтах спостерігається важка інтоксикація організму.
В Індії лунають заклики до тотального локдауну. Ситуація з коронавірусом залишається критичною. Напередодні там зареєстровано майже 367 тисяч нових інфікувань. За добу близько 4 тисяч летальних випадків. Лікарні та крематорії не можуть упоратися з потоком хворих та померлих. У багатьох регіонах закінчилася деревина для спалювання тіл. А ритуальні послуги так підскочили у ціні, що деякі бідні сім'ї просто скидають небіжчиків у ганг. Півсотні померлих винесло на береги річки у штаті Біхар. Місцева влада пообіцяла кремувати знайдені рештки власним коштом. Українцям, які залишилися без роботи через карантин, пообіцяли створити робочі місця. Прем'єр-міністр Денис Шмигаль повідомив, що статус безробітного на тепер в Україні має 401 тисяча людей. Ну, при цьому глава кабінету зазначив, що загалом за останній карантинний рік такий статус отримали 1 мільйон громадян, тож понад 500 000 вже працевлаштувалися. І раніше прем'єр повідомив про наміри створити ще 500 000 робочих місць у травні. Огляд подій у вітчизняній економіці далі у випуску. У квітні цього року ціна на крупи гречані становить 40 гривень 6 копійок за кілограм. Про це повідомили в Міністерстві розвитку економіки. Також Мінекономіки зазначили, що стимулюють вирощування гречки і не очікують проблем через тимчасову відмову Росії експортувати крупу. Станом на 1 травня 2021-го імпортовано 46 тисяч тонн цієї злакової культури. А надання дотації аграріям у розмірі 3,5 тисяч гривень на 1 гектар посівів забезпечить стабільний обсяг виробництва, впевнені у профільному міністерстві. Після запуску ринку землі протягом перших 5-10 років вартість землі може зростати удвічі чи навіть у п'ятеро. Із таким прогнозом виступив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. На його думку, це добре, бо капіталізує нашу державу і землі українців. Прем'єр зазначив, що громадяни отримають право, а не обов'язок продати свої наділи. Тобто продати дорого за ринковою ціною. Раніше міністр аграрної політики та продовольства Роман Лещенко запевнив, що ринок землі в Україні запрацює вже з 1 липня. Один гектар землі на початку відкриття ринку коштуватиме в середньому 2 тисячі доларів. На Запорізькій АЕС відбулися випробування енергоблоку номер 1. Досліджували можливість надання допоміжних послуг із резерву підтримки частоти. Про це повідомили в прес-службі «Енергоатома». Там зазначили, що це важливий етап у підготовці об'єднаної енергосистеми України до інтеграції з європейською континентальною енергосистемою. В «Укренерго» стверджують, зміни надійні та не суперечать правилам ядерної безпеки і роботи АЕС. Такі випробування вже проводили минулого місяця на другому енергоблоці. Нині завершується опрацювання отриманих результатів. На реалізацію нової космічної програми Україна витратить 15 мільярдів гривень. Про це повідомив голова Державного космічного агентства України Володимир Тавтай. Також у агенції сподівається ще й на підтримку інвесторів. Нова космічна програма розрахована на 5 років. 13 січня 2021-го Кабінет міністрів схвалив концепцію загальнодержавної цільової науково-технічної програми України на період з 2021 до 2025 років. Кирило Воронко, новини, телеканал «Інтер». Захворюваність і смертність від ковіду у світі вийшли на плато, але досі неприпустимо високі. Так вважають у Всесвітній організації охорони здоров'я. Медичні експерти зазначили, зниження фіксують у всіх регіонах, окрім Південно-Східної Азії. Минулого тижня на планеті зареєстровано майже 5,5 мільйонів нових випадків хвороби і до 90 тисяч смертей. Тож глобальна епідеміологічна ситуація залишається загрозливою. Потенційною небезпекою для всіх країн ООС вважають індійський штам коронавірусу. Попередні дослідження вказують на те, що він більш заразний за початковий. Сполучені Штати затвердили використання вакцини Pfizer для дітей. Препарат дозволено колоти дітям від 12 до 15 років. Зазначимо, йдеться про так званий екстрений дозвіл в умовах пандемії. При цьому вакцинація підлітків може початися вже найближчими днями. Раніше застосовувати цю вакцину дітям від 12 років також дозволила Канада. Шляхом AstraZeneca Німеччина рекомендує вакцину Johnson & Johnson лише людям старшим за 60. А Норвегія може викреслити її з національного плану щеплень. Чому і в яких європейських країнах по цей препарат навпаки стають черги? Розкаже про це Тетяна Логунова. На вакцину Johnson & Johnson у Німеччині покладали великі надії і сподівалися, що вона стане каталізатором імунізації. Адже цей препарат треба вводити лише один раз. Але щось пішло не так. Напередодні поставки великої партії німецька комісія з вакцинації рекомендувала Johnson & Johnson лише людям старшим за 60 років. А вони в Німеччині вже майже всі імунізовані іншими препаратами або чекають на другу дозу. Nun ist es aber so, dass die
У червні і липні ми очікуємо на велику партію препарату Johnson & Johnson, щонайменше 10 мільйонів доз. Тому, беручи до уваги рекомендації комісії з вакцинації, повідомлення про можливі поодинокі, але серйозні побочні ефекти, ми вирішили скасувати пріоритетний доступ до цього препарату. Іншими словами, вакцинуватися Johnson & Johnson зможуть усі охочі. Люди старші за 60 без жодних застережень. Молодші – після консультації у лікаря і оцінки можливих ризиків. Такі самі правила діють і для препарату AstraZeneca. Про ймовірний ризик утворення тромбів ще у квітні повідомляли Сполучені Штати. Там зафіксували 7 подібних випадків і навіть на деякий час призупиняли щеплення цим препаратом. Утім, згодом паузу скасували і відновили вакцинацію. Заяву зробила і Європейська агенція з лікарських засобів. Мовляв, зв'язок не виключений, але переваги вакцини значно перевищують ймовірні ризики. Оцінку регулятора європейські країни трактують по-різному. Данія відмовилася від використання препарату. Зробити те ж саме уряду радять і норвезькі експерти. Ми не рекомендуємо використовувати вакцини на основі аденовірусів у національній програмі щеплень. Я не буду вдаватися в деталі, вони відомі. Йдеться про серйозні побічні ефекти. А от у Нідерландах вирішили вакцинувати. За початком щеплень особисто спостерігав міністр охорони здоров'я. Це перше щеплення вакциною Johnson & Johnson в нашій країні. Вакцинують і в Польщі, ба більше, однодозова вакцина там настільки популярна, що за нею стоять черги. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». У результаті стрілянини у школі в російській Казані загинули щонайменше 9 осіб. Семеро учнів, вчителька та працівниця школи. Ще понад 20 людей травмовані. Це офіційні дані, які наводить влада Татарстану. Як повідомили у Міністерстві внутрішніх справ, вогонь відкрив один нападник. ЗМІ назвали його ім'я. Це 19-річний Ільназ Галявієв, який раніше навчався в цій школі. Частину учнів встигли евакуювати, спецпризначенці штурмували будівлю стрілка, затримали. Різні видання з посиланням на джерела серед правоохоронців пишуть, що Галявієв стріляв із ручниці, яку офіційно зареєстрував місяць тому. Напад учинив, ймовірно, з метою помсти. Конфлікт в Ізраїлі набирає обертів. У містах тривають запеклі зіткнення арабів та поліції, а з сектора Гази летять сотні ракет. Ізраїльська армія відповідає ударами авіації та артилерії. Світова спільнота закликає обидві сторони припинити бойові дії. Все почалося з Єрусалиму. На Храмовій горі спалахнули традиційні для Рамадана заворушення. Поліція застосувала сльозогінний газ і шокові гранати. У відповідь полетіло каміння, пляшки із запальною сумішю та петарди. На вулицях старого міста спалахнули справжні вуличні бої. Найзапекліші зіткнення відбулися напередодні. У сутичках на Храмовій горі поранено більше 200 осіб, з них 20 – поліцейські. Під градом каменів спецназ відступив. Довелося скасувати традиційне святкування Дня Єрусалима. Ізраїльського водія, який випадково опинився у кварталі, ледь не лінчували. Його вже витягли з машини, але дивом з'явився поліцейський, який пострілами у повітря відігнав натовп. А ще трохи пізніше у місті спрацювали сирени повітряної тривоги. Хамас заявив, що підтримує своїх побратимів в Єрусалимі. Спочатку Ізраїль навіть не реагував. В уряді вважали, що радикали з Гази лише позначили свої наміри. Але вночі на ізраїльські міста обрушився град ракет. 250 снарядів за кілька годин. Влучили і в житлові будинки. Є поранені. Навіть тут чути вибухи із півдня. Залізний купол збиває ракети терористів. По усій країні терміново розгорнуто батареї протиракетної системи. Саме вона і перехопила більшість снарядів. На південь стягують додаткові армійські підрозділи, посилено дивізію, яка несе свою службу на кордоні із палестинським анклавом. Усю зону оголошено закритою територією. Артилерія і авіація вдарили по позиціях бойовиків у секторі. Там же десятки поранених та вбитих. Заворушені з Єрусалиму перекинулися на інші міста. Йдуть зіткнення в районах, де живуть ізраїльські араби. Аналітики схиляються до думки, що заколотом керують з Гази. Хамасу потрібно терміново нагадати про себе.
Если Хамас будет просто болтать о джихаде, а на самом деле спокойно сидеть и получать деньги через Катар, то очень быстро Хамас потеряет свою легитимацию, как межарабскую, так и внутреннепалестинскую. И просто многие люди поймут, что Хамас это еще одно коррумпированное арабское государство, которое занимается демагогией. Європа засудила хвилю ескалації і закликала обидві сторони негайно припинити сутички. У Вашингтоні заявили, що Ізраїль має право на самооборону, але насильство треба припиняти. Всі ці події вкрай невчасно наклалися на внутрішню ізраїльську політичну кризу. Уряд ще у стадії формування. Антон Готліб, Сергій Ослендер, Близькосхідне бюро телеканалу «Інтер». Надалі про науку. Науковці, власне, встановили точну глибину найбільших западин світового океану. Тепер серед них уже офіційно яванський жолоб, впадина Молой та глибина Мілвокі. Five Deeps – це перша пілотована місія спуску до найвіддаленіших точок у кожному з п'яти океанів. Для цього міжнародна група з 30 дослідників використала унікальні субмарини. Окрім власне глибини, вчені фіксували дані про життя у віддалених просторах океану, а також тестували новітні екологічні технології, які дозволяють ретельніше вивчати підводний морський світ. Ну, а космічний зонд НАСА «Озіріс-Рекс» повертається додому. Безпілотний човен 3 роки досліджував наближений до Землі астероїд Бенну і має доправити зразки порід з цього космічного об'єкта. Щоправда, станеться це лише за 2 роки, саме стільки триватиме зворотня мандрівка. Після цього у НАСА пообіцяли надати зібрані матеріали лабораторіям по всьому світу, але більшість законсервують до появи нових технологій досліджень. Це всі повідомлення. Нагадаю, що рівно о 20:00 мої колеги представлять вам вашій увазі остаточні підсумки дня. У подробицях не пропустіть. Ну, я прощаюся до завтра. На все добре.